Як дорога? Дорога вогонь, такий в Києві треба таку дорогу. Так, жителі села Степангород, що на Володимиреччині, характеризують єдиний під'їзд до їхнього населеного пункту. Кажуть, асфальтного покриття тут ніколи не було. Завжди ґрунтова дорога, яка нині розбита вщент та вкрита глибокими вирвами. Слаба дорога, нам треба дорога. Машини б'ються, всі ходова не видержує. Тож ви бачите, яка дорога сюди. Нам треба, щоб вже давно тут була та дорога. Степангород входить до складу Володимирецької територіальної громади. В селі проживає понад 2,5 тисячі людей. Звідси до адміністративного центру трохи менше 30 кілометрів. Однак долають цей шлях більш ніж за 1,5 години. Місцеві кажуть, їздити доводиться чи не щодня. Тому за ремонт беруться самотужки. Щебенки засипали всі ночі сюди. А що щебенка? Щебенку треба, щоб була якийсь клей був, так, смола, нам ще щось додати, якісь домішки робити. Да, то що воно дощ дав, взагалі повилітало. Селяни неодноразово звертались до місцевої влади з вимогою зробити ремонт. Писали звернення та навіть перекривали дорогу. Однак віз і нині там. Тому, кажуть, нині залишається лише жартувати. Їдеш з радістю, споминаєш всю власть, як їдеш. Ну тут і дохідно часто самі ремонтували люди, а десь час там грейдер проходив, трохи щось там присипали. Ну а нам тут, ми далеко, то про нас забувають. В обласній адміністрації про цей відрізок дороги знають. Кажуть, громада вже подала на розгляд проєктно-кошторисну документацію щодо ремонту автодороги. Кошторисники мають проаналізувати, чи ціни, які закладені в проєкт, відповідають актуальні. Якщо все це нормально, то ми ще в цьому році постараємось провести тендер. Роботи однозначно в цьому році виконуватись не будуть, але можливість проведення тендера і оприлюднення, тобто виведення цієї інформації на тендер, це можливо. Місцеві обіцянкам обласних чиновників вже не хочуть вірити. Кажуть, через місячну поверхню на дорозі в село відмовляються їхати спецслужби. Тож якщо влада знову проігнорує їхнє звернення, готові вдатися до радикальних дій. Лілія Налапка, Денис Коломис, телеканал ITV.